той бік зачинених дверей. Ось чому я ніколи не спускаюся в пивницю. Боюся власної спокуси, випустити їх, боюся власної потреби до торку. Перехопило дихання тоді, коли я відчувала їхнє осяжніле пір'я на рівні моїх щік. Я хочу відкритися їм. Повертаю ключ у замку квартири, кроки зі спальні. Але всі мої згадки про Альберту зводяться до матері з дитиною на руках, що торкається голови гуся, притиснутої до стіни. Якби лиш хтось тримав мене тоді так близько до смерті, можливо, я не почувала себе такою близькою до неї тепер. Це він випускає птахів серед нас, плутаючи моє тіло з цими птахами. Він ніколи не міг визначитись, чи те, що він відчував, було моїм серцебиттям чи трепотінням крил. Його руки засипані глиною. Може, це справді він у руїнах. Утім,